Тернопільській художниці Зоряні Олендер 44 роки. Жінка розпочала малювати 4 роки тому. Вона розповідає, учасниця майстер-класу, що таке натюрморт. Не живе, а рахується натюрмортом. Тобто, наприклад, в вазі квіти. Учасниці майстер-класу малюють акриловими фарбами на листку 29 на 42 сантиметри, розповідає художниця Зоряна Олендер. Техніка, як на мене, примітивізм. Чому? Як бачу, так і малюю. В себе на аркуші паперу відповідну вазу і будемо, так як, наприклад, соняшник росте, так і будемо показувати, як пелюстки в соняшника приєднані до самої центральної частини, до голівки квітки. Таке малювання, воно людині допомагає відсторонитись від повсякденних думок. 68-річна Христина Касян 2 роки відвідує Тернопільський центр соцобслуговування населення. Я не художник, я тільки вчуся, але я дуже задоволена і щаслива, що я тут є, що я пробую ці маски перші. Малюю соняшники. Дуже мене гарні. Це, як то кажуть, квіти і літа, і осені, тому що вона ж соняшник. І то є українська квітка. Показує картину, яку намалювала за годину 78-річна пенсіонерка Галина Стасіна. Я думаю, може трошки вдалося, але в кожен інакше. Но цікаво те, що навіть людина, яка зовсім не вміє малювати, може намалювати картину. Бачите, він дуже гарно підказує кожну деталь, все, як кажуть, почергово. Мені дуже подобається. Я заспокоююсь, хоча тут ми не дуже спокійні, трошки руки трясуться, бо хочемо гарно намалювати, але взагалі дуже чудово. Завідувачка відділення Тернопільського міського територіального центру Марія Бісовська каже, у їхньому центрі перебуває 1470 осіб. Його створили 5 років тому. Жінка розповіла, чому проводять такі заходи. Задоволення. Не кожен в житті мав можливість тримати пензель в руках. І люди мають можливість зрозуміти, що все їм під силу, незважаючи на їхній вік. Богдан Боденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.